Rodriguez. О, мамо, а це що, золота медаль? Хіба кефір зробить сальто? Ні, доню, це золотий стандарт кефіру «Слов'яночка». Він містить живу кефірну культуру. Бачиш легенькі бульбашки? Це вона працює. Смак м'який і трішки пощіпує язик. Це теж кефірна культура діє. І корисний, і смачний. Не кефір, а золото. Золотий стандарт кефіру «Слов'яночка».